І повзалі не вочовен, і буркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче і веститься до човна, мов дитя цікава шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, рідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Всім привіт, друзі! Сьогодні дуже хочу показати вам правильний, нарешті, правильний бій цієї пісні. Ви знаєте, я передивилась дуже багато відео і так і не зустріла такого докладного пояснення, який же насправді бій в цій пісні. Він досить складний. Ще складніше поєднувати його зі співом, тому що там іде трохи ритмічний такий розсинхрон. Але все одно це можливо. Можливо зробити цю пісню і можливо зробити її красиво. Звичайно, я переслухала дуже багато каверів, багато хто йде більш простим шляхом і просто трохи змінює цю пісню на свій лад і використовує більш простий бій. Так теж можна робити, але сьогодні я хочу показати вам оригінальний бій, той, який грається в цій пісні і в акустичних версіях цієї пісні самими музикантами, самим гуртом «Один в каное». Про акорди тут немає майже нічого говорити, тому що оригінальні акорди – це HM, це квадрат з чотирьох акордів. Зараз я покажу вам оригінальні акорди, оригінальний квадрат, цей паттерн, який постійно повторюється і на куплеті, і на приспіві. І тому ця пісня така медитативна, гіпнотична, і якщо її так заспівати ще, ну, то вона дуже кайфова. І потім покажу простий варіант без баре, і ще один варіант теж без баре для чоловіків. Це акорд HM або B, потім A. Ля мажор. Є M. І F дієс Сі. Дуже зручно брати його не як фа дієс мажор з мізинцем, а просто два пальці, тому що ви трохи можете змістити тиск своїх пальців з центру вашої руки, коли вам треба мізинчик ставити, а більше змістити тиск і силу на вказівний палець, на ваше баре. Тому дуже класно тут грати саме F-DS-7. Тобто немає чого тут говорити про ці акорди, вони постійно повторюються. Якщо ви можете грати цей варіант, лише два баре. Дуже красивий варіант. Для тих, хто не може грати з баре, є чудовий варіант з каподастра. Та ж сама тональність буде у вас. АМ, G. Можете брати з баре, кому хочеться. Якщо вам треба, наприклад, нижчу тональність, вам треба співати в ля мінорі, не в сі мінорі, а в ля мінорі, і у вас немає ніяких проблем з баре, то ви можете грати для тих, в кого все ж таки є проблеми з баре, і хто хоче оригінальну тональність каподастра на другому ладу, АМ, G. Нижчий голос – це АМ без каподастру. І повзелі невочовен, і ворхоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чи прийдеться закінчить. Хвиля радісно і так далі. Далі, якщо вірити YouTube-аналітиці мого каналу, то 90%
моїх глядачів – це чоловіки. Тому, любі мої, наступний варіант – це для вас. Хто хоче з чоловіків заспівати цю пісню, все ж таки це вірш Івана Франка. І вона дуже така чоловіча по своєму змісту, по своєму тексту, тому що розкривається в цій пісні позиція цього човна, якби філософський такий погляд на життя. От. І тому мені було б дуже цікаво послухати ваші варіанти. І для вас варіант акордів без баре. Тональність мі мінор. Низько співати, тому я трохи повішу собі. І повзелений вочовен, і ворочий, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, і веститься до човна. Мов дитя цікава шепче, і розпитує вона. Абсолютно ніяких проблем. І приспів далі. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш, і так далі. Тому оці 5 хвилин я вам пояснювала акорди. Це і все, що ви маєте знати про цю пісню. Постійно повторюються одні ті самі 4 акорди. Послідовність з 4 акордів. Найцікавіше і на жаль, складніше в цій пісні – це бій. Але це не так, як, наприклад, в «Океана Ельзи», там 5 восьмих чи щось таке. Це звичайний такий ритм на 4 чверті або 8 восьмих. Не знаю, в якій тональності краще вам показати це, щоб, може, хтось захоче пробувати грати разом зі мною, як англійською кажуть «follow along». Нехай буде ЄМ. Значить, бій у нас такий. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Перший удар у нас великим пальцем, а другий акцент вниз. Буде вже всіма. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Це буде всіма. Вверх, вниз, вверх, вниз. І пауза. І у вас є час переставити ваш акорд. Слухайте ще раз уважно. Це фішка або особлива риса цього бою, що у вас є час пересунути акорд. Все. Все. Ви можете знімати зразу, коли у вас ця довга пауза. Або можете лишати, щоб він ще позвучав, але вчасно маєте поставити наступний. Ще раз і в повільному темпі. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І от ви можете для того, щоб трохи краще зрозуміти цей ритм, казати ще в кінці кожного акорду «і». Ну, це можете так слухати мене і пробувати повторювати і казати це «і», щоб ви трохи призвичайлися до цього ритму розмірного. Вниз, вниз, пауза, вверх, вниз, вверх, вниз, пауза, вверх, вниз, вверх, вниз, і вниз, пауза, вверх, вниз, вверх, вниз, пауза, вверх, вниз, вверх, вниз, і вниз, пауза, вверх, вниз, вверх, вниз. Пауза, вверх, вниз, вверх, вниз, і вниз. Тобто це і пауза – це однакове. Як можна порахувати? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От у вас ця пауза довга в кінці для перевезення вашого акорду. Це на 7-8, на рахунок 7-8. Раз, два. На два теж ви мовчите. Раз, два, три,
на три у вас іде вверх-вниз. Три. Але цей верх, він якби і три. Раз, два, і три, і чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. На три у вас іде на чотири вниз. Це такий класичний паттерн, коли у вас на сильний рахунок, тобто на числовий рахунок, на один, два, три іде удар вниз. Вниз. Раз, два. Але два ви мовчите, це пауза. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мовчите. Шість, сім, вісім. Оці удари вниз, їх починає удар вверх. Тобто, і дуже було би добре, якби ви вивчили оцей рух, щоб він був у вас гладенький. Не так, що ви влетіли рукою вверх і десь потім її шукаєте за плечима своїми. Це має бути вверх-вниз. Отак. Тоді у вас красиво вийде гладенько цей бій. Вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. От таким чином ви вивчили цей рух вверх вказівним пальцем і всіма вниз. Ви можете грати, якщо ви призвичайлися, вже звикли грати лише вказівним пальцем, ви можете грати лише вказівним. Вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Ваша головна задача – вивчити цей бій так, щоб ви могли рахувати собі, стукати ногою на оцей кожен рахунок. І ви там ногою собі підстукаєте. І в ідеалі могли би і говорити паралельно зі своєю грою. Тоді ви будете готові підключати текст. Тому що якщо ще куплет, це більш-менш, тому що ви частину строчки ви промовляєте до вступу гітари. І повзе ліниво човен. І все, ви сказали човен, і далі ви граєте. І воркоче, далі вже там і воркоче, і бурчить. Частина приходиться на оцю паузу, коли ви переставляєте акорд. То в приспіві, досить важко. Навіть мені було важко поєднати деякі місця гітару з текстом, тому що постійно збивалася або рука, або голос, коли, де я маю. Я бачила розбори там, де розбирали, де ви маєте, на який удар зробити, що заспівати, або на яку букву, на який склад зробити, який удар рукою своєю. Я вважаю цю тактику не досить правильною, тому що наш мозок настільки потужний, що він міг би справитися сам, автоматично. Одна частина мозку буде відповідати за вашу гру, а інша за ваш спів. І потім вони синхронізуються, і ви співаєте. Тому я завжди раджу, найперше, що і найважливіше, це вивчити цей бій до автоматизму. І тільки потім вже підключати текст. Я знаю, що дуже часто хочеться одразу спробувати заспівати цю пісню, тому що вона настільки подобається, настільки класна, і хочеться швидше її зробити вже повністю, щоб можна було, можливо, комусь заспівати. Але це неправильна стратегія, тому вивчіть, будь ласка, цей бій окремо, дуже добре, щоб вам було комфортно, щоб ви вже не задумувалися, куди, який удар зараз вам має бути, який там рахунок, де пауза, де не пауза. І тоді ви зможете підключати текст. Поїхали ще раз. І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить. І звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Ще який нюанс. Для того, щоб це був такий звук
розслаблений. І щоб ви встигали все виграти, тому що можна потім пришвидшити цю пісню. Великий палець у вас може чіпати більше басових струн. А коли ви вже оці удари робите, то ви граєте лише перші 4 струни. Але для того, щоб ви не заплутувалися, в нас на рахунок 5 іде, правильно ж так? Раз, два, три, ні, на рахунок 4. Я перепрошую, на рахунок 4. 5, 6. Раз, два, три, 4. От, раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. Акцент. У нас на 4 іде акцент. Це зміщений знову такий акцент. І в цьому випадку, щоб ви зрозуміли оцей паттерн, відчули цей ритм, ви великим пальцем граєте по всіх струнах, ну, може, шосту не зачіпати, вниз, вверх, вниз, вверх, і щоб у вас відчувся цей акцент, ви на 4 теж граєте якомога більше струн. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, і вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, і вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, і вниз. Перепрошую. Ви зрозуміли, так? Якщо все ж таки не зрозуміло, я спробую переробити, просто напишіть мені в коментарях, з чим у вас виникла складність, і я спробую ще раз переробити це відео, перезняти або дозняти ще якесь пояснення. Бажаю вам вивчити цю пісню, вона прекрасна, вона така відображає українську філософську школу, і дуже красива мелодія, написав гурт «Один в каное». Тому я вам раджу її вивчити, повчити, приділити час цій пісні, тому що вона виведе вас на абсолютно новий рівень володіння гітарою. Тримайтеся, нехай все буде добре, миру, перемоги, па-па!